До 2002 року мешканці села Чернихівці Зборезького району не мали власного дошкільного навчального закладу. Як пригадують вихователі, на той час для садочку виділили лише приміщення – без світла, газу та води. Почали із будівництва електропаливної та провели електрику. До 2009 року працювала одна різновікова група, а вже взимку 2010-го відкрили ще одну групу. Садочок стали відвідувати 45 дітей. Як для села це багато, бо в нас є багато сіл, де функціонує тільки одна група, а в нас діток багато і бачу, що народжуваність порівняно з попередніми роками ніби й збільшується, і кількість дітей якраз вимагає того, щоб функціонували дві групи, можливо, навіть була б іще третя, якщо дивитися по тих заявах, які поступають від батьків, але ми просто вже в цьому приміщенні не маємо більше можливості відкривати групу. Ремонт дитсадка тривав кілька років, але тепер тут є повноцінне водовідведення, їдальня із сучасним обладнанням, затишні спальні, розвиваючі іграшки. А до цьогорічного свята першого дзвоника відкрили й новий музичний зал. Працює у садку «Пролісок» хореографічний гурток. Вартість перебування однієї дитини у цьому дошкільному закладі складає 3 гривні на день. Ми гуляємося, робимо зарядку, все. А спати? Спати лягаєте? Лягаємо. А що найбільше ти любиш робити в садочку? Гратися. Малювати, писати. Це ви робите? Робимо. Гратися. Гратися. Малювати. Зарядку робити. І співати. Танцювати. До кінця цього року в селищній раді чернихівців планують купити обладнання для дитячого майданчика. Його розмістять саме біля дитячого садочка «Пролісок».